Росія випробувала міжконтинентальну балістичну ракету, здатну нести атомний заряд. Міноборони країни заявляють, запуск здійснили, щоб перевірити надійність ракет цього класу. Ракету «Ярс» запустили на Камчатку з космодрому Плесецьк в Архангельській області. Відстань між ними близько 6 тисяч кілометрів. «Ярс» – це твердопаливна міжконтинентальна балістична ракета, технічні характеристики якої засекречені. Відомо, що вона сягає висоти 126 кілометрів, розвиває швидкість майже до 8 кілометрів за секунду, а атомний заряд сягає 500 кілотонн у тротиловому еквіваленті. До порівняння, 45-го року на японській Хіросімі і Нагасакі скинули бомби в 25 разів слабші.